Доброго вечора. 19 година. На часі випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Коротко про головні події дня. Сьогодні на Хмельниччині вшановували пам'ять героїв Небесної Сотні. 50 світлин експонує білоруський фотограф Олександр Тимошенко у Хмельницькому фотомузеї. Сьогодні та відкрилася його виставка «Майдан. Героїчний поступ українського народу». Хмельницькі школярі провели патріотичний флешмоб, присвячений революціям сучасної історії України. Сьогодні вшанували пам'ять загиблих Революції Гідності. Біля Хмельницького пам'ятника Героїв Небесної Сотні представники релігійних конфесій правили панахиду. Хвилиною мовчання вшанували загиблих героїв Майдану, антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. Захід приурочений Дню Гідності та Свободи. Розпочався мітинг реквієм в пам'ять про загиблих учасників Революції Гідності. Олександр Присяжнюк прийшов до монументу Небесної Сотні вшанувати їх пам'ять. Розповідає, на Майдані особисто не був. У мене син був учасником Майдану, а я ні. В той час, мабуть, навіть і проти був. Майдан – це в душі в кожного. Він, коли накипає, він піднімається. Тому треба там наверху робити так, щоб не було опять Майдану, щоб його тільки помнили. Віра Тарчевська разом з колегами Хмельницької обласної бібліотеки для юнацтва брала участь в подіях на Хмельницькому майдані Незалежності. Сьогоднішній день – це, по-перше, наші спогади, тому що ми брали активну участь в Революції Гідності і були на всіх подіях на нашому майдані, дехто їздив в Київ, члени нашого колектива. Сьогоднішній день для нас – день пам'яті про тих, хто загинув за нашу і вашу свободу. Учасниця Революції Гідності Тетяна Юзепчук каже, цей день святом не вважає. Та додає, сьогодні потрібно пам'ятати учасників подій Євромайдану. Тільки що мала запустити пост на своїй сторінці, що 5 років пройшло. 5 років зовсім іншого життя. І проходячи тут кожного дня, мені насправді сьогодні боляче і трепетно на душі, і з гіркотою страшно, тому що дуже багато і надскладно нам сьогодні жити, але так, як було, вже ніколи не буде. Нагадаю, рівно 5 років тому розпочались мирні студентські протести в Києві. Анастасія Олексюк, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Півсотні світлин фотохудожника Олександра Тримошенка представили у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Експозиція – це світлини про події, які відбувалися в Україні на початку 21-го століття. На відкритті виставки побувала Вікторія Бондар. Сьогодні у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва представили роботи білоруського фотохудожника Олександра Тимошенка. Виставку «Майдан. Героїчний поступ українського народу» автор показав свій погляд на події 5-річної давнини. Олександр Тимошенко – це київський фотохудожник, член Національної спілки фотохудожників України, професійний фотограф, фотожурналіст, який зафільмував події, які сталися на Майдані Незалежності в період з 23 листопада по 18 лютого 2014 року. Він зібрав велику кількість фотографій, а також відеороліків про події на Майдані, які потім в подальшому допомогли в розслідуванні розстрілів саме на Майдані, а також протиправних дій проти українського народу. За словами Віталія Савіна, оригінальні світлини, які представили на виставці, фотохудожник подарував фонду Хмельницького музею фотомистецтва ще у 2015 році. Саме тоді в музеї вперше хмельничани ознайомилися з роботами художника з нагоди Дня Героїв Небесної Сотні. Насправді, коли дивишся на ці світлини, сьогоднішню виставку, то здається, що це вже було дуже давно, що насправді це вже пройшло невідомо скільки часу. Але ось в той час, коли вперше її привезли, то, звісно, ще були дуже-дуже живі спогади про ці всі події. Фотороботи Олександра Тимошенка, які представляють події з Майдану, експонуватимуть у музеї до кінця наступного тижня. Вікторія Бондар, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Хмельницькі школярі влаштували патріотичний флешмоб біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. Захід присвятили 3 революціям в сучасній історії України. Ми
Флешмоб об'єднав три революції – на граніті, помаранчеву та революцію гідності. Його провели у Хмельницькому біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. Про це розповідає організатор флешмобу Любов Філіпчук. Оскільки це все-таки захід патріотичного спрямування досить на високому рівні має пройти. Чому? Тому що і всі фонограми, і всі слова точно передають характер того часу і розповідають про три революції гідності. І підсилюється, звичайно, це візуальним зображенням. Тому ми намагалися сприяти якомога більшому впливу на наших дітей. За словами Любові Філіпчук, гасло флешмобу залишилося з минулого року – «Борітесь і поборете». У заході беруть участь понад 100 старшокласників. Це учні загальноосвітніх шкіл міста, педагоги та вихованці Хмельницького палацу дітей та юнацтва. 5 років зі Дня Гідності України показує український народ, як він боровся з цими лихами, які в нас відбувалися на Україні. І, до речі, я раніше, коли був російськомовний, я зараз вже після цих саме подій перейшов на українську мову. 14-річний Віталій Малащук цьогоріч вперше бере участь у флешмобі. Завдання просте – перекладати пазли, щоб скласти картинку. Вони будуть на підтримку сімей загинувших воїнів і людей, які загинули на всіх революціях. Любов Філіпчук каже, родзинкою заходу є виступ зразкового художнього колективу «Веснянки», який підготували вихованці загальноосвітньої школи номер 24. Вікторія Зелінська, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр. Які ще події середи, 21 листопада, варто пригадати. Дивіться далі у випуску. Власники автівок Хмельниччини з іноземною реєстрацією призупинили акцію протесту проти підвищення цін на розмитнення таких автомобілів. 24 породілі Литичівського району отримали пакунки малюка. Учасники обласної динаміади сьогодні продовжили комплексні змагання. Власники активів з Хмельниччини з іноземною реєстрацією призупинили акцію протесту. Про це нам телефоном повідомив координатор заходу в області Валентин Корнійчук. За його словами, близько сотні автівок з Хмельниччини планували вирушити сьогодні до Верховної Ради України. Проте поїздку скасували. Саму акцію протесту на території Хмельниччини тимчасово призупинили. Наше керівництво всі дороги порозблоковували, сказали, і готуємося в подальшому на Київ їхати. А коли плануєте їхати? Зараз поки не їду. Нічого не скажу, не знаю. На радах ще не було керівників. Наші депутати не підтримали постанову про скасування законопроекту. То зараз на даний момент ми чекаємо від керівництва. Тобто вони нам дадуть вказівку, що ми будемо робити. Поїздка буде пізніше. На невизначений термін перенесли. На протязі десь 2 тижнів, коли має зараз президент підписувати або ветувати закон. У нього є 2 тижні. Сьогодні вранці власники автівок на іноземній реєстрації з Хмельницького все ж виїхали на акцію протесту, яку розпочали вчора. Прес-секретар Нацполіції області Інна Глега повідомила, вони зібралися на кордоні з Чернівецької області. За її словами, учасники акції не створювали перешкод руху транспорту. Продовжується це у Кам'янець-Подільському. Поняття 20 активів, що ви розуміли, це таке відносне, тому що під'їжджає, поїхав, хтось приїхав. Організовано в об'їзд, абсолютно так, як і вчора. Тільки поліція там знаходиться, але так, як і минулого разу вчора було організовано фури там в об'їзд. Наче на трасі Р5 Славута-Шепетівка теж вони там мали там чи проводити, чи збиратися. Ми поки що немає інформації, що вони зібралися. Тобто вчора там була, да, а на сьогодні, на даний момент поки що немає. Нагадаю, 20 листопада акції протесту відбувалися на автошляхах неподалік села Давидківці Хмельницького району, Шепетівки та Кам'янця-Подільського. 24 породіллі отримали пакунки малюка з середини вересня у Литичівській районній лікарні. Про це повідомила районний акушер-гінеколог Антоніна Мельничук. Лікар каже, з 14 вересня до лікарні надійшло 50 бебі-боксів. Затримки з видачею соціальної допомоги були двічі.
Молода мама Тетяна Мартинюк отримала 25-й за рахунком Летичівської лікарні «Бейбі Бокс». Про соціальну допомогу у вигляді пакунку для малюка дізналась під час закінчення вагітності. Жінка каже, наповнення «Бейбі Боксу» влаштовує, проте деяких речей не вистачає. Ну, що одіялка, буду, що хорошо. Що... Я би, наприклад, би, якщо б додала би якийсь, може би, комбінезончик, бо не всі зможуть купити. Акушер-гінеколог Летичівської районної лікарні розповідає, затримки із видачею бейбі-боксів були у вересні та 16-17 жовтня. Через це шістьом породіллям довелось забирати свій бейбі-бокс в управлінні соціального захисту населення Летичівської районної державної адміністрації. Виникало багато запитань, чому і чи будуть, і чи отримають. Але, в принципі, після того, як вони в відділенні соціального захисту доотримували, то всі питання самі собою відпадали. Акушер-гінеколог Антоніна Мельничук додає, наповнення бейбі-боксів матерям подобається. В принципі, з памперсами, тут памперси йдуть в найменші розміри. А у нас, я не знаю, як в інших районах, але у нас досить велика відсоток, десь до 30% народжується дітей з масою тіла 4 і більше. Тому памперси, а тут самі менші памперси, їх 94, то, на мою думку, можна було б 30 самих менших, 30 чуть більших і 30 ще більше. Українка Оксана Сьомак переїхала до Фінляндії 5 років тому. За цей час у жінки народилась перша дитина. Оксана каже, кожна мама тут отримує або пакунок для малюка, або фінансову допомогу за 2 місяці до народження дитини. Всі матері, які мають постійний вид на проживання, також відносяться до фінської системи страхування, яка в них називається КЕЛА. Всі мають право на отримання фінського бебі-боксу або фінансової допомоги. В моєму випадку це було 140 євро, а на даний час із 1 червня 2018 року фінансова допомога складає 170 євро. Оксана Сьомак розповідає, бейбі-бокс привозять додому. У її пакунку було 46 речей, якими вона та її донька користувались до 9 місяців. До бейбі-боксу входить перше – це зимовий комбінезон. Ну, він більше весняний або осінній. Не дуже товстий. Потім один весняний комбінезончик, 8 бодіків, 6 штанішок, постільна принадлежність – це простинь, пододіяльник, одіяло. Директор обласного департаменту соціального захисту населення Світлана Лукомська каже, речі в українському бейбі-боксі розраховані на перший місяць життя дитини. Сума наповнення складає 3374 гривні. Це є бюджетні кошти, тому без проведення тендерних закупівель, які вимагають співвідношення якості і ціни, не могла бути проведена така процедура. Тому, відповідно до тих пропозицій, які надавали поставщики продукції, знайшлася ціна найменша, яка відповідає відповідні якості. Щоб повернути фінансово народілям кошти, це знову ж таки питання стоїть двояке. Чому? Тому що сьогодні не кожна жінка використовує кошти за призначенням. До кінця року понад 1000 породіль отримують бейбі-бокс, каже Світлана Лукомська. Нагадаємо, з 1 вересня при випісті із пологового будинку молоді матері отримують соціальну допомогу «Пакунок для малюка». Анастасія Олексюк, Вікторія Зелінська, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр. Обласні комплексні змагання серед правоохоронних органів та рятувальних служб «Наміада-2018» сьогодні продовжує змагання з футзалу та самбо. Це 5-й та 6-й види спорту із 10 запланованих. Як відбувалися змагання, дивіться далі. Це перший гол першої зустрічі змагань з футзалу. Його забили гравці команди прикордонної академії з суперником з управління СБУ наприкінці першого тайму. В другому команда УСБУ зрівняла рахунок. Далі футболісти обох команд забили одноодні по 2 голи. Рахунок нічия 3-3. За правилами змагань, повідомив головний суддя змагань Микола Кузніцов, обидва відомства отримали по 1 заліковому очку. Футзальних зустрічей на сьогодні запланували 6 та 7 матч за 3-е місце в цих змаганнях. Завтра відбудуться півфінали і фінали. Сьогодні ж учасники «Наміади» мали змагання з самбо. У програмі обласних комплексних змагань рятувальних служб чи силових структур «Наміада» обов'язкова складова – це бойові мистецтва, прикладні такі, як рукопашний бій або самбо. Ми розглядаємо це в першу чергу не як спорт, а як прикладний вид спорту. І він надзвичайно цінний для правоохоронних органів. Тому що ті якості фізичні, які він виховує, завжди будуть в нагоді для якісного виконання оперативно-службових
завдань. Зараз ви бачите першу сутичку майстра спорту самбо Олександра Миранчука. Він чемпіон України серед молоді, володар Кубку України серед чоловіків та учасник чемпіонатів світу і Європи. Бореться поліцейський в вазі 82 кілограми, завершує двобій достроково задушливим прийомом. Коли так виходить, коли повну зустріч треба боротися. Боротьба самбо мені по житті допомагає. Впевненіше себе почуваєш завжди в будь-яких ситуаціях. У цій сутичці ваговій категорії 62 кілограми переміг поліцейський Андрій Крижанівський, який переміг суперника з військової частини 353 задушливим прийомом. Усіх вагових категорій було 8, учасників близько 50, і змагання самбо сьогодні завершилися. Вони готувалися досить ретельно і дуже такі серйозні сутички тут. Я скажу, що мене це радує. Самбо та футзал – п'ятий та шостий із 10 видів спорту Динаміади. Після легкоатлетичного кросу, стрільби, настільного тенісу та мініфутболу суддівська колега підбила попередні підсумки, каже Геннадій Домбровський. На першому місці в загальнокомандному результаті зараз у нас головне управління Національної поліції Хмельницької області. Наступний заключний етап нашої обласної Динаміади 2018 відбудеться 11-12 грудня. Це будуть такі види спорту, як волейбол, плавання, гірьовий спорт. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. На цьому наш випуск завершено. До побачення.